30 вересня по 1 жовтня Кам'янець-Подільська фортеця повернеться в 17 століття. Більше сотні учасників з України та Польщі. Навчання, муштри та показові виступи підрозділів гайдуків, мушкетерів та пікінерів. Екскурсії справжнім військовим обозом, майстер-класи від ремісників та інтерактивні лекції для гостей фестивалю. 30 вересня, 1 жовтня. Школа Мілітарія 2017. Доторкнись до минулого.